Як зупиняти сильну кровотечу, зашивати порізи та доглядати за лежачими хворими? Про це говорили учасники третього семінару «Медичний театр». Сьогодні завітали лікарі аж з 12 різних міст і представлено аж 9 областей України. Присутні переважно сімейні лікарі, терапевти, педіатри і є одна медична сестра. Для медсестер такое не проводиться, таких практичних занятий нет, поэтому пользуемся тем, что есть вместе с врачами. Організаторка практикуму Ірина Волошина стала ще й доповідачкою. Розповіла колегам про догляд за хронічними ранами і пролежнями. Небагато хто знає, що накладати, наприклад, марлєві пов'язки не можна. Це дуже небезпечно і це гальмує загоєння рани. Дуже небезпечно користуватись народними методами, посипати рану якоюсь борною кислотою, прикладати капустний лист, картоплю до пролежнів, як часто буває. Інфекційні зараження при укусах – тема тренінгу від дитячого імунолога Федора Лапія. Приходять батьки і кажуть, мою дитину вкусила інша дитина. А мою дитину вкусив собака, їжак, кіт, кажан. І тут виникає питання. Профілактики сказу, профілактики правця. В Україні був нещодавно трагічний випадок, коли пацієнт Миколаївської області помер від сказу. Хвороби, яку можна було попередити наявною вакциною проти сказу. Ще одним тренером став сільський лікар Вадим Вус. Він приїхав із Рівненської області. Там, каже, зашивати рани доводиться двічі на місяць. Я працюю в селі, де багато пілорам і люди працюють в лісництві. Звичайно, такий травматизм – не рідкість, коли люди рубають собі ноги, руки, коли один випадок був, коли людина забивала цвях і собі врізала просто сокирою в ноги. Когда случаются различные ситуации, бытовые травмы, скажем так, тот же гвоздь, тот же прокол розой или в какую-то ветку, скажем так, мы не имеем достаточно опыта, что делать и как делать. На думку Вадима Вуса, сила сімейного лікаря в тому, щоб розрізняти межі своїх компетенцій. Коли не варто йти і зашивати цю рану, це травмовані нерви, сухожилки, ми вибираємо поверхневі рани, щоб розвантажити хірурга. Зашивати невеликі порізи та знеболювати місця уражень лікарі тренувалися на свинячих головах та кінцівках. Так званий кадавер-курс. Кадавер – це нежива тварина. Наступний тренінг обіцяють провести наприкінці літа, на початку осені. Його тему невдовзі анонсують на сторінці медичного театру в мережі Facebook. Юлія Бублик, Дарина Ковальська, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.